на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». Тут ми лише готуємо і лише їмо. І сьогодні нам треба в екстремальних умовах, швидко, поки діти ганяють на горі, бабусі ховаються, ті тьоті шукають. Тобто до нас прийшли в гості внуки, і у нас прабабуся, тьотя, всі бігають, всі бабуся он заховалася. Мені треба швидко приготувати якийсь смаколик. Тому підписуйтесь, ставте лайк і будьте завжди зі мною. Поїхали, готуємо з того смаколик, що в нас є залишки в продукті. Сьогодні у нас смачненьке, або можна сказати смаколики. Гості не на порозі, а гості вже в хаті. А треба швиденько щось придумати до чаю. У нас є Марія, у нас є рисові отакі, називаються вони хлібці, такі. І у нас є пару кусочків вафель, а також сюди нам понадобиться молоко згущене, варене. І поки що поклали на теплу каструлю, розігріваємо. Тут буде у нас 100 грам вершкового масла. Масло у нас трошки стало м'якшим до ось такої консистенції. І тепер ми починаємо. Беремо 100 грам масла. Тепер відкриваємо. Я взяла і риску. Я вам розповідала, мені більш подобається ячня. Звичайно, можна згущенку зварити, але то вже буде не тоді, коли гості в хаті. Тому що згущенку варити треба 2 години. А тут у нас була саме і риска. Ми зараз все це намажемо, змішаємо і намажемо. А це в мене є кому це вилизати. Я в дитинстві любила облизувати. Залишаємо. Ось, зараз ми його ретельно перемішаємо. Мені подобається перемішувати такою довгою ложкою з довгою ручкою. Зручніше. І тому отак. Таким чином я його перемішую. Можна взяти міксер, але поки вони там граються, мені не хочеться міксером тут гудіти, тому я вирішила. Чому мені подобається двома? Одна ложка, а одна вилка, тому що дуже добре можна ретельно його вимішати. А нам треба, щоб не було комочків. Бачите, воно біліє, коли ми його вимішуємо. Таким чином. Всі комочки треба перетерти, воно потім буде смачніше. А потім все, що у нас печиво Марійка, таке, що діткам можна. У нас є рисові хлібці також, і ми надамо їм смак згущеним молоком. А для того, щоб воно було не таке приторне, ми туди додали вершкового масла. І бачите, воно у нас уже біліє, становиться такого кремового кольору. Не коричневого, як було, а саме кремового. Так, і тепер трішки нашу масу подвинули. Спочатку беремо рисові хлібці. Накладаємо, щоб було так вдосталь.
і зверху придавили. Один ось такий смаколик бутерброд у нас є. Отак. Отак. Так. Тут ми можемо ще потерти зверху шоколад. Ми так і зробимо. Нарисую, саме нарисую. Потім ми сюди ще потремо. Рисовий є. Тепер у нас є ось такий. Такі шматочки невеликі. Тому ми їх зараз робимо вафельний торт слідуючий. Смаку там. Я їх завжди робила. Мама робить. А ми дітвора бігаємо що-небудь облизати. І тому, звичайно, так. Обов'язково, щоб на краях було. Так. І покриваємо його оцим шматочком, який у нас є. І знову притискаємо. Все. У нас є ще невеличкі, тому ми і ще намажемо. Не вже отак, щоб особливо кінці, серединка, щоб ніде не було непромазаного. Тут у мене вже ось такі є. Я ж кажу, що це все з залишків. Сюди ми теж іще зробимо один шар. Теж промазуємо, щоб ніде не було. О, таким чином. Але тут уже не так кладу, а отак. Щоб воно його тримало. Так як цеглу кладуть в будиночку. А, чуєте, як? Внук, прабабушка, тьотя, всі там поки граються, то ми робимо їм смаколики, поки вони там граються. Так, є слідуючий і залишилася Марійка. Це ми зробили і Марійку зараз. Так, Марійка наша. Я беру без пальмової олії. Ну і тепер наша Марійка. Марія. Печиво галетне Марія. Я беру без пальмової олії. Деяке без пальмової написано. І ми зробимо на три шари. От таким чином. Його можна теж взяти і посипати. О, отаким чином. Посипемо теж його зверху. Так. Ой. Так, і у нас вийшли ось такі смаколики. Це ми зараз поріжемо. І вафельний. Вафельні будуть такі печива. Це у нас із рисових. Ми зараз посипемо ще зверху. І сюди посипемо зверху шоколадом. У мене є така чудова тертка. І будемо ми ось на цю. Вона дуже чудова для сиру. Шоколад у мене чорний. Тому, оскільки діти не люблять. Не полюбляють чорного шоколаду.
чим мені подобається ця петрушка. Дуже сильно розлітається саме. Все, нам багато не треба. Тільки для краси. Ну, під час готування приходять різні ідеї. Саме головне, що нам зараз треба, щоб воно не липло до рук. І в мене ще є кунжут. Тому один я хочу, одну печенюшку я хочу посипати кунжутом, а дві інші з шоколадом. Тут в мене буде кунжут. А можна зробити кунжут з шоколадом. І тут буде кунжут. Так? Думаю, діти не дуже полюбляють кунжут. І тут шоколад. Шоколад чорний у нас без цукру, тому я його теж візьму чуть небагато. Діти не люблять чорного, він буде гіркувати, але воно буде більш-менш таке, не буде липнути. Саме головне, мені треба зараз убрати, щоб воно не липло. Все. Ви чуєте, як вони кричать? Наші гості. І все, в нас залишився оцей раз порізати. Ой. І ще хочу сказати, хтось мені там писав про гострі ножі. Я люблю, щоб ножі мене не ранили. І тепер красиво хочу. Ми не винні. Красиво хочу його. Так. Шоколадом так само трішечки посипемо. А тепер виставляємо наші печиво. І так, друзі, приготувала, поки вони там грають в хованки, бігають. Там прабабуся, тьотя і внук. Поки бігають наші дітвора і дорослі, приготувала із того, що було в холодильнику. Смачно. Швидко, із залишків. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Вам не тяжко, мені дуже приємно. І смакуйте з задоволенням. Дякую вам, що ви зі мною. Лайк!